розділ шостий. Трудори з Васюківки. Все почулося з того, що Яво відпустили після тієї пригоди на базі, та він пішов додому. Потім було стихійне лихо, річка вийшла з берегів та затопила половину села. І коли він допомагав вивезти добро з домів потоплених, він підвернув собі ногу. Він лікував свою ногу десь два тижні. Потім йому стало краще, і він допомагав відбудовувати село. Потім село виглядало краще, ніж було. Потім коли Павло його витяг, вони знову стали друзями. Він допоміг йому добратися додому зі зламаною ногою. А вони удвох вирішили розгадати таємницю тих писем, які їм вручили. Вони пішли до того місця, де повинні були знаходитися вказівки, та й прочитали їх. Насправді все це було підстроєно для того, щоб Павло з Явою помирилися. І коли вони дізналися про це, то дуже були раді. Потім на слідуючий день їхня вчителька, яка вчила вже їх 7 років, вирішила зіграти громке весілля. Та перед весіллям на прощання Ява з Павлом зібрали своїх однокласників і вирішили зробити гучне прощання. Під кінець вони дістали свій сюрприз. Це був дуже великий змій, який був розкрашений у різні кольори. І на ньому було написано: «До побачення, наша вчителька», та були підписи всіх однокласників Яви та Павла. На цьому закінчується книга «Трудори з Васюківки».